На. Ти док? Да. Допийте, пошу. На момент, коли мені самому такий турнікет трапився, і коли я ледь не загинув через, ну, через наявний такий турнікет, я рахував, що мені просто пощастило, що я дуже щаслива людина. Турнікет – необхідна річ на війні. Після поранення саме він не дає людині померти. А тому він має бути якісним, перевіреним і сертифікованим. Втім, за 9 років війни Україна досі не створила стандарт якості турнікетів. Привіт, мене звуть Яна Корнічук, і сьогодні розкажу вам про те, як держава закуповує для війська неякісні джгути, від яких залежить життя захисників і за критику яких військовим виписують догани. Та перед тим, як продовжити перегляд, підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступні викриття. Наприкінці липня цього року начмет 82-ї бригади десантно-штурмових військ Антон Шевчук показав неякісні китайські турнікети. Вони були запаковані у спеціальну обгортку, на якій були наліпки з інструкцією англійською та литовською мовою та інформація про китайського виробника, де фігурувала німецька фірма. На самих же турнікетах не було жодного знаку про їх походження. Ну, она не должна вообще ползти, вот. Она слышно, как она натягивается вот тут вот и ползет. Так это еще даже не нога. Посмотри, так это я его еще не дожал. У меня пульс в ноге есть. Сейчас до сих пор. А, и ручка гнется. И вот ручка, вороток. Не вот так и не завертается. Да, вот, и вороток тоже. Только сейчас я начинаю вот, вот я перекрываю пульс, вот. А это уже сделать невозможно, потому что ручка согнулась. Разогнулась. Разрывали. Скрутилась, а вот что с него получилось. Ну, 11 липня командир сказал проверить. Я за ней поехал по підрозділам. Як я проверял, я чекував там взвод, декілька взводів аптечки до огляду, и коли я побачив ті чути, мені трохи поплохело. Бо всі решта, навіть Січ і Дніпро, вони мають маркировки на самих чутах. Там пише, що Січ, там пише, що Дніпро, американський, ну там софт, вони мають взагалі прошитий. От, наприклад, оцей турнікет, на ньому написано КЕТ, але це не КЕТ. Але ж людина, яка вчора була цивільною, ну, вона не розбирається. От, наприклад, тут на цьому воротку немає жодного позначення КЕТ. Я спеціально взяв оригінальний, і тут видно, що тут є позначка CAT. Є на цій лямці CAT, а на цьому турнікеті цього немає. І він цілком вірно порветься, якщо я спробую його вдягнути. За словами Шевчука, після поранення військового мають евакуювати з поля бою протягом 3-6 годин. Іноді може затягнутися надовше. Проте, якщо у військового поранена кінцівка і він втрачає кров, він має накласти турнікет, аби її спинити. З тими джутами так би не вийшло. Тобто, мовно, беремо, прилетіла міна, 5 чоловік. Два тяжких, там, 3, можна за середні, там, да, одного там нога поранена. Медик підбіг, накинув джгут, там подивився на ногу, в принципі більше нічого немає, накинув джгут і почав займатися тяжкими. Бо в нашому, в нашій справі час це, він грає проти нас завжди. Через до 2 годин повертається назад до цього, а він мертвий, від кого втрати. Аби не було проблем з турнікетами, вони повинні відповідати стандартам якості. Тобто, хтось повинен дати висновок, що джгути надійні. Міністерство охорони здоров'я у 2017 році розробило стандарти для турнікетів, але військові ними чомусь не користуються. Тому ми запитали у керівництва медичних сил, чи є у них стандарти якості для турнікетів. Виявилося, що ні. У МОЗ, окрім розробленого стандарту, яким повинен бути якісний турнікет, ініціювали також і створення організації, яка займалась би тестуванням цих джгутів. Так, в травні 2022-го з'явилась громадська організація «Центр тестування турнікетів». Засновниками центру є Віктор Аполонов та Володимир Яремченко. ГОшка перевірила і рекомендує 7 турнікетів. Результати своїх перевірок вона публікує на сторінці у Фейсбук. Центр тестування турнікетів не є органом, який може сертифікувати відповідно до законодавства України. Власне, тому займаємо позицію рекомендаційного характеру.
Втім, до організації є питання, зокрема, через можливий конфлікт інтересів. Віктор Аполлонов, один із засновників центру, працює на виробників турнікетів Дніпро. На їх ютуб-каналі Аполлонов розповідає про переваги цих турнікетів. У мене в руках кровоспинний турнікет торгової марки Дніпро. Другого покоління. Чи генерації. Здається, проста конструкція. Але далі ви зрозумієте, що це не так. Паралельно з цим центр тестування турнікетів на своїй Facebook-сторінці рекомендує використовувати турнікет Дніпро. В організації пояснюють, що Аполлонов не працює в центрі з весни 2023 року і під час своєї роботи там не співпрацював з жодною компанією-виробником турнікетів. У момент, коли Віктор вирішив працювати на користь певних вітчизняних виробників, його роль у громадській організації закінчилась. З однієї причини – конфлікт інтересів. Проблема неякісних турнікетів переслідує українське військо з 2014 року. До них військові використовували спеціальні кровоспинні джгути, які зарекомендували себе не дуже. Китайські турнікети іноді, навіть якщо зупиняють пульс в момент його накладання, то вони поступово через 10-20-30 хвилин вони послабляються, втрачають під тиск. І виходить, кровотеча продовжується, а вам вже нема куди його закрутити далі, бо він свій максимум виробив. Антон Шевчук, начмет 82-ї бригади, отримав сувору догану за те, що почав говорити про неякісні турнікети. Проте він не єдиний, хто бачить проблему з цим у війську. Я бачив трупи, які вже підвозили із фальшивими турнікетами. Да, тобто вони, скоріш за все, стікли просто кров'ю. От, у мене теж були випадки, коли я накладав турнікет, і він просто тріскався або викручувався. Цей ворот, я пам'ятаю випадок, там, перший ліпший, да, це коли там бороток викрутився формою Z, як я вже сказав раніше. Да? Бороток викрутився формою Z, і я не міг його зафіксувати у стремінці. Да? От, тобто він просто викручувався, і мені треба було накладати новий турнікет. Ну і частіше за все, просто-напросто стрічка турнікета, вона рветься. Тобто це все коштує життів солдатів. Але ці фальшивки, вони продовжують надходити, от, і ради на це немає. Ніхто не знає, як, що з цим робити взагалі. От, я так розумію, що проблема у сертифікації, але наскільки я читав, знову ж таки, соцмереж, що є цілих 12 пунктів, яким має відповідати турнікет. От. Не знаю, нам доводиться постійно замінювати ці турнікети, самотужки, шукати через волонтерів оригінальні. От. Або часто хлопці купують самі собі Січ українську. Після усіх цих скандалів командування медичних сил провело перевірку турнікетів. У результаті 55% турнікетів відповідають стандартам і безпечні для використання, 25% – незрозумілої якості і походження. Давай ще один турнікет, йому треба на цю руку. На. Ти док? Да. Б***ть, с***а. Добий, та пошел. Пошел, добий мене. Та ти заєб***ть, мені за це гроші не платять, щоб я вас добивав. Я зроблю все, що можливо. Помреш, так помреш. Вже коли я йому всі турнікети наклав, у мене своїх турнікетів не залишилось. Ми вже несли його на евакуацію, щоб передати його там далі медикам. І по дорозі, поки ми його несли, нам скинули гранату, той гранатою пробили мені ногу, і мені довелося вже собі накладати там турнікет, але турнікету не було. І я кричу хлопцям там найближчим, хто там був, киньте мені хтось турнікет, мені турнікет треба. Вони мені кидають турнікет, я його накладаю і собі, і він на мені також тріскається. І ну, це було велике щастя, що в мене не було масивної кровотечі, що я зміг сам добратися до евакуації і не загинув. Бо в мене в той день було 5 поранених, яких я встиг, і 3 турнікети, які в мені в той день попались. Це в мене було, напевне, найбільша кількість турнікетів за день, які мені потрапили неякісними. І просто сам Бог нас зберіг від того, щоб ніхто не загинув. Підтягуй, підтягуй, підтягуй! Що там? Все, все, все. Все? 200. Сам 200. Подожди. Навіть якщо я налагодив роботу в своєму підрозділу, перевірив аптечки,
забезпечує тими чи іншими способами, типу своїх хлопців, ти зустрічаєш когось з іншого підрозділу і думаєш, боже, за що мені це? Просто береш людини турнікет, замінюєш на хороший. Ну і це постійно. Попробувати, як працює китайський підробний кат. Вже не зламається. А ну. Тому що принцип турнікета не тільки, ну там, не зламатися одразу, а так само тривало час зберігати відповідний тиск, типу, накладений, коли він накладений. Ну, він вже дуже робить боляче, тому що елементи, ось вони починають здійснювати тиск нерівномірний. Сам вороток вже гнеться. Через те, що він зігнувся, я не можу його завести, типу, в роги. Через те, що, типу, погнулася сама ця фурнітура. О, так. Чи він буде тримати? Ну, хто його знає. Марія Назарова, інструкторка з Такмеду, не бачить проблеми у тому, щоб держава замість китайських купувала якісні турнікети. Їх можна замовляти у виробників, які керуються міжнародними стандартами якості. Вони писали напряму виробнику КАД. І питання, скільки вони можуть забезпечити, ну, як поставок. Не знаю точної цифри, але я знаю, що ця цифра – це десятки тисяч на тиждень і сотня тисяч на місяць. Тобто, звісно, вам не відгрузить завтра жоден виробник мільйон, а ну це неможливо. Але якщо б ми рік тому, півтора роки тому, да хоч місяць тому, держава би написала цьому виробнику, що ми хочемо вас законтрактувати мільйон, давайте це розтягнемо на рік, на півроку, наскільки ви можете, там би ціна була, ну, чуть ли не вдвічі вища від розстріку. Попри це, захисники продовжують отримувати аптечки з неякісним вмістом. Як кажуть бойові медики, якщо не буде юридично підтверджено факту прийому передачі цих аптечок військовим, їхня сім'я у разі загибелі бійця не матиме права на виплату. Коли відбувається розслідування по загибелі, травмі чи пораненню, в розслідуванні вказується, чи боєць був з аптечкою. І тому фактично відбуваються такі моменти, що підрозділ можуть потрапляти неякісні аптечки, але ти змушений їх взяти не тому, що це аптечка, а тому, що юридично тобі Збройні Сили повинні видати аптечку. І вона може бути гімняна, але просто, типу, страхуючи, бо якщо факту видачі бійцю аптечки немає, то фактично, ну, його сім'я не буде мати право, типу, на виплату, бо немає папірчика. Ми звернулися до командування медичних сил з питаннями, чому вони так і не змогли організувати сертифікацію, чому держава досі видає військовим неякісні турнікети і які результати мають перевірки. Але часу на відповідь там не знайшли. Тим часом начмет 82-ї бригади Антон Шевчук сказав, що неякісні турнікети його бригаді так і не замінили. Вони досі лежать на складі. Втім, з КМС у потрібній кількості надіслали більш якісні екземпляри. До самого Шевчука приходили з перевірками представники СБУ та військова служба правопорядку. Чи понесе хтось відповідальність за неякісні турнікети, і на якому році війни у нас нарешті будуть і сертифікація, і нормальні джгути в аптечках військових, незрозуміло. Але ми будемо слідкувати за цим, доки ситуація не зміниться. А поки пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, повинен за це відповідати і як саме.